Громадяни, які мають намір виїхати за кордон на власному автомобілі, не потребують полісів страхування «Зелена картка». Так як домовленостей вдалося досягти під час робочих зустрічей представників Національного банку як регулятора страхового ринку, Міністерства закордонних справ України та державних органів Польщі, Словаччини і Угорщини. Таке рішення підтримала і Молдова. Кордони цих країн громадяни України можуть перетнути без полісів «Зелена картка». Українські прикордонники також не вимагають наявності полісу «Зелена картка» відповідно до розпоряджень Міністерства закордонних справ України, йдеться у повідомленні. Таке рішення зумовлене впровадженням в Україні воєнного стану. Зелена картка – міжнародний договір автоцивілки. Цей вид страхування є обов'язковим щодо всіх транспортних засобів, що виїжджають з території України. Поліс «Зелена картка» діє за кордоном на території країн-членів системи «Зелена картка». Крім того, за інформацією Моторного транспортного страхового бюро України, страховики Польщі безоплатно виписуватимуть поліс цивільної відповідальності для українців строком на 30 днів.